Thank you.
Vamos,
Плачь! Добре, не ваді, не ваді! Ну, завжди до твари не дав, та то це не скуточно, та там були. Здруйка до твари. Але унесе. Та завжди там петиція. Дам я листок там. І Скопіо, добре! Тату ж бо давно не обрав тату от от боку. Але то так, то не дай їм гола! А ще раз не хочу я дати другого. Ще раз є гол. Thank you.
Ale těsně vedle.